Меліна Рейс з раннього дитинства мріяла стати балериною та наполегливо займалася танцями. Страшна аварія перекреслила мрії дівчини. Їй ампутували ногу нижче коліна. За 13 років вона перенесла 30 операцій. А сьогодні Меліна нарешті вдягла пуанти. Спеціально для неї лікарі розробили протез, що дозволив дівчині займатися балетом. Міцний стрижень зроблено з вуглецевого волокна, а гіпсова стопа дозволяє утримувати рівновагу і рухатися плавно та красиво. Щоправда, цей протез – дослідний зразок, і його для балерини розробили абсолютно безкоштовно. Меліна сповнена оптимізму і сподівається вже через 2 роки виступити перед глядачами. На шляху до мрії неможливого не існує.